очень простые в эксплуатации. Есть кнопочка, есть. То есть подключаются к электросети. Кнопочка включается, предварительно эта колба заполняется жидкостью для того, чтобы кислород был увлажненный. Сухой кислород, он сушит слизистые. И подсоединяется трубочка, а к ней подсоединяется кислородная маска, там с мешком или без мешка, в зависимости от того, что пацієнт должен получати. Встановити фільтр зі зволожувачем, під'єднати до електромережі та гайда лікувати. Медичні заклади Кривого Рогу отримали ще сотні кисневих концентраторів. Їх розподілять між міськими лікарнями, зокрема тими, які приймають хворих на COVID-19 пацієнтів. 10 з них передали місцевій інфекційці. Головна лікарка медзакладу Олена Партоєва зазначила, що такі апарати у прямому сенсі є життєво необхідними, адже киснева терапія – це основа лікування пневмонії, викликаної коронавірусом. Кисневі концентратори, вони не потребують якогось особливого, скажімо так, введення в експлуатацію чи догляду за ними. Вони з атмосфери беруть повітря і його перетворюють на 95% відсотковий кисень. І пацієнти цим іменно киснем дихають і так підвищують сатурацію, що вкрай важливо для одужання пацієнтів з ураженням легень на фоні коронавірусної інфекції. Цього разу на допомогу медикам та містянам прийшли представники місцевого промгіганту «ArcelorMittal Кривий Ріг». За власною ініціативою та власним коштом вони закупили усі 100 концентраторів, що неабияк тішить криворізьких медиків. Адже спочатку вони очікували отримати лише 10 таких апаратів. Всі просьби наших медиків ми розглядаємо в першу чергу. Але приобретення саме цих кислородних концентраторів була ініціативою компанії «ArcelorMittal Кривий Ріг». Коли ми звернулися к нашим медикам и спросили, сколько же все-таки аппаратов вам необходимо, то на самом деле они просили нас о 10. Мы приобретаем 100. Потому что сегодня основная проблема не только города Кривой Рог, но и всей Украины – это обеспечение больных коронавирусом кислородом. У місті тривають роботи із забезпечення ліжкового фонду необхідним обладнанням для подачі кисню хворим на COVID-19, згідно з вимог міністерства. Проте, за словами начальника міського управління охорони здоров'я Костянтина Мурашка, наразі усі криворіжці, які потребують кисень, отримують його. Делается все для того, чтобы выполнить требования этих протоколов. А по протоколу 80% коечного фонда, который задействован в оказании помощи с ковидом, должен иметь подводку кислорода или же, допустим, кислородный концентратор. Выделялись деньги из городского бюджета, приобретались кислородные концентраторы, проводилось восстановление, реконструкция кислородопроводов по лечебным учреждениям. Зазначимо, що лише з початку листопада Кривий Ріг отримав 46 кисневих концентраторів, які закупили за рахунок коштів з міського бюджету. Їх передали 1-й та 16-й міськлікарням. На території останньої також тривають роботи з відновлення системи централізованої подачі кисню. Кузьма Шишкін, Микола Нечепуренко, 1-й міський.